Скорочення штату дійшло і до прокуратури. Слуг закону від генеральних органів до місцевих підрозділів звільняють або переводять на нижчі посади. Однак не усіх. Колишній заступник обласного прокурора Іван Кайло після скандального звільнення з посади зараз працює у найвищій інстанції прокуратури. Якщо ви ведете мову про Кайла, то він переведений до органів прокуратури генеральної. Ось там обіймає посаду. Я не готовий на сьогоднішній день вам чітко сказати, але переведений на посаду старшого прокурора відділу. Отак. Одного з відділів Генеральної прокуратури. Сьогодні він там працює. Прокоментував прокурор і прояви сепаратизму на Закарпатті, що активізувалися останнім часом та пов'язані з особою Петра Гецька. Суд дав дозвіл на затримання з метою доставки підозрюваного Гецька до суду. В подальшому з метою обрання йому цього ж таки виду запобіжного заходу. Павло Нагірний, який досі був у міжнародному розшуку, наразі перебуває під вартою у Хусті. Суд має відбутися наступного тижня. Нагірний зараз перебуває в слідчому ізоляторі в місті Ужгороді. Кримінальне провадження передано для об'єктивності розслідування в слідчий відділ внутрішніх справ обласний. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура області. Значить, я думаю, що ближчим часом кримінальне провадження, обвинувальний акт буде направлений в даному провадженні до суду. Працює прокуратура і зі справами приватизації пам'яток архітектури. Ужгородський комплекс «Корона» незабаром буде повторно перевірений архітектурно-будівельною комісією. Приватизацію цього об'єкту прокуратура зараз оскаржує у судах.